Можете трошки розказати детальніше про ситуацію на Харківщині зараз? На харківському напрямку зараз тривають бої, тривають вони цілодобово, тобто боротьба йде за, можна сказати, за кожні 100 метрів, відповідно, і у ворога накопичено сили вдосталь, і так само ми впродовж цієї лінії фронту намагаємося десь наступати, десь обороняти позиції, тобто йде така класична війна зі сталою лінією фронту. Відповідно, є в якихось моментах успіхи, про які ще рано казати, але сам формат пов'язаний з тим, що боротьба йде за кожен населений пункт, будь він великий або маленький. А що ворог там використовує? Чи така сама активність артилерії, як, наприклад, на тій же Донеччині, чи трошки менше? Дуже важко порівнювати, тому що зараз на Бахмутському напрямку ворог робить основну ставку і використовує всі наявні артилерійські засоби, які в них є. Тобто, можливо, десь менше до Харківського напрямку, але дуже важко порівнювати, тому що коли цього багато, то його багато, і рахувати кількість тих самих приходів чи кількість артилерії, ніхто цим не займається, тобто дуже великих масштабах ворог використовує артилерію, як в принципі на будь-яких інших активних ділянках фронту. Але так само і активно використовує артилерію українська сторона, оскільки вже в роботі давно знаходяться західні види озброєнь, і нарешті можна констатувати, що поставка боєприпасів вже налагоджена, і ми можемо в плані артилерії позмагатися з ворогом в порівнянні з першими місяцями війни. А просто були дані минулого тижня, що саме на Бахмутському, тільки на Бахмутському напрямку росіяни використовують по 20-30 тисяч артилерійських снарядів на одну добу. І це там прям найбільша витрата снарядів часів Другої світової. То я через це і питала, чи на Харківщині так само, чи менше? Дуже багато побратимів з Легіону Свободи, які воюють в різних підрозділах, і в тому числі на Бахмутському напрямку, свідчать, що саме там, так, там величезна інтенсивність вогню, і з цього можна зробити висновок, що от у нас є зараз такі два-три основних фронти: Донецький напрямок, Харківський, але ніколи не можна знецінювати будь-який інший напрямок, бо кожен спостережний пункт, кожна позиція, будь-то Запорізький напрямок і або Херсонський, він все одно несе в собі велику небезпеку і велику кількість роботи, тяжкої небезпечної роботи, яку виконують бійці Збройних сил України. Ніколи не треба ворога недооцінювати, це правда. Про ворожу авіацію. Була інформація про використання росіянами навіть от за підсумками минулої доби гелікоптерів. Що з ворожою авіацією на Харківському напрямку? Так, використовує і авіацію, літаки, і гелікоптери. Треба зазначити, що не так зухвало він її використовує, оскільки багато випадків, коли ми цю авіацію Збройні Сили України збивають в найнеочікуваніших місцях для ворога, тому, втративши багато екіпажей за всю війну, зараз вони максимально обережно цим використовують, але коли їм потрібно десь продавити якийсь напрямок, то
авіація в цьому плані в них є козир в рукаві, і вони ризикують своїми літаками, гелікоптерами і наносять удари. Ну і відповідно, оскільки це ризик для них, то кожен такий масований авіаційний виліт вони втрачають ту чи іншу техніку. Активність ворожих ДРГ саме на прикордонних територіях, розказували, що от на прикордонних там з цим саме проблема, бо вони можуть там якось шпаринками лазити і коїти потім там свої диверсії і повертатися назад. Яка з цим ситуація на Харківщині? Так, має місце бути. Це ще пов'язано з тим, що ті мобілізовані, які вступили до лав армії Московщини, зеки у складі підрозділів Вагнер використовують тактику живого м'яса, і от саме в плані ДРГ їм вже не так важко витрачати живий ресурс на це, тому що вони знають, і мобіки, і ті вагнерівці, що якщо вони повернуться назад, то там їх чекає смерть від своїх, тому активніше йдуть і в ДРГ теж. На Харківщині це на прикордонних районах, на прикордонних напрямках теж було зафіксовано, але про масовість, рівень масовості розказати не можу. А там на Харківщині так само ці пригожинські зеки і чмобіки, чи все-таки більше якихось там підготовлених російських військових? Чи так само, як там умовно на Бахмуті? Ну, основний актив зеків, мобіків, звісно, зараз на бахмутському напрямку. Тобто зараз під Бахмутом сконцентровані всі ударні сили, але якісь частини так само з'являються і на Харкові, тобто на Харківщині, тобто важко завжди ідентифікувати, який саме рід військ застосовує ворог, але і регулярна армія, і мобіки, і вагнерівці в якійсь пропорціональній частині теж там з'являються. Валентине, наостанок особисто спитаю. Президент на фронті. Що це для бійців? Для будь-якої армії світу, для будь-якої людини, яка приймає участь в бойових діях, дуже важливо, коли відчувається зв'язок з твоїм командиром. Нехай це буде рота, батальйон, бригада, коли ти розумієш, що вони от десь з тобою. Коли вони не наказують тобі йти в бій, а, так би мовити, ведуть за собою. Тому в будь-якому разі символізм, коли головнокомандуючий знаходиться десь на передових позиціях, це в будь-якому разі плюс, тим паче, якщо порівнювати з такими вчинками Московщини, то там будь-який генерал або посадова особа не те, що не з'являються там, вони навіть бояться про це думати, і от тільки можуть десь написати про це, що це було. От, і, можливо, їм цього достатньо, і вони вірять на слова. Але, звісно, як нам, бійцям Збройних сил України, це, звісно, сприймається позитивно.